Вітаю вас, шановні глядачі! Я Аєнка Надія, учениця 7 класу Державної установи едукації Крумовська середня школа Ліцького району Гродненської області. Я пропоную вашій увазі байку Олеся Своника «Гарбуз». Старается ж такое, на городе под солнцем вырос великан гарбуз. Пригожий, круглый, важкий, диво и годі, нібито не гарбуз, а важный туз. Глядя з високою он при всім народі, на земляку, ніби на чебряком. Вы, дробяза, вы при такой породе вас не дрозишь на этом курку. Так вихвалявся ён, так надімався, чувать було бодай за 3 версти. Дивись, бяда, ні Бога не утримався. І лопнув, ніби вистріл холостий. Веснова гидка, коли зазнався, то сам, як той гарбуз, нутром пустий.